Що взагалі оце все мракобесія і цей бал сатани на Червоній площі і території біля Кремля, бо чому? Бо скоро має бути інавгурація Путлера, і в черговий він, не будемо казати, наскільки чесно, але переміг на президентських виборах. Ну от перед парадом у Путіна буде ще одне свято, це ось ця інавгурація, вона запланована на 7 травня. Я дуже дивуюся, як він не поєднався з 9 травня. І в Кремлі віддали наказ про посилені заходи безпеки, там все перекрито навколо Червоної площі, і для цього до Москви ще й планують стягнути додаткові системи протиповітряної оборони, а в центрі столиці Російської Федерації встановити надпотужні засоби радіоелектронної боротьби для придушення безпілотників. Бо я так розумію, що на інавгурацію швидше за все приїде, ну, справжній Путін.